по-наївному вляпався. Видання «Вибір медіа» виклало у мережу листування народного депутата України Андрія Денисенка з таким собі Дмитром Погребовим. Та як виявилося, це підставна особа – пранкер, який у повідомленнях зміг вивідти у парламентаря багато цікавої і навіть закритої інформації. Найцікавіші деталі цього листування ми вам покажемо. Та спершу ми вам нагадаємо, хто такий Андрій Денисенко і з ким він такий відвертий у листуванні. Дмитро Погребов, яким представився пранкер, колишній народний депутат і відомий у Дніпрі персонаж. Втік до Європи і після гучного скандалу, у ході якого виявилося, що його дружина напозичала кількадесят мільйонів гривень, а торік у мережу виклали аудіофайли, в яких її чоловік, пан Погребов, відмовився віддавати борги. Ну, вона ж не банкрот. Ну, мені Сніжана, от ми з нею розмовляли останній раз, коли вона мені ще пусть всю суму віддає, нічого від нього не буде. Ну, це дословно, Сніжанині слова. Дальше... Я не буду здаватися. Тоді ж відкрили кримінальне провадження проти подружжя, і суд арештував частину їхньої нерухомості. Проте ці скандальні факти, як бачимо, не турбують народного бранця Денисенка, який потрапив у Раду під правозахисними гаслами про закон та чесність. Із перших повідомлень в листуванні з Погребовим, тобто з пранкером, який представився Погребовим, зрозуміло, Денисенко відкритий до спілкування. Привіт, підтримую тебе. Жаль, що ти не підтримав мене в своє время. Дякую, Дмитро, за підтримку. Вибач, якщо був неправий. Про що спілкуються народні обранці, коли гадають, що їхнє листування конфіденційне, ми вам обов'язково покажемо. А зараз нагадаємо, в яких корупційних скандалах вже засвітилося ім'я Андрія Денисенка. Дивіться. Одне з наших розслідувань ми присвятили Аульській хлороперливній станції – стратегічному об'єкту, який дивним чином передали з комунальної власності до приватних рук. За фактом відкрили кримінальне провадження, однак пан Денисенко намагається впливати на ситуацію. Прошу надати інформацію стосовно підстав відкриття кримінального провадження. Про результати розгляду даного звернення прошу повідомити мене особисто. А ще одне депутатське звернення Андрій Денисенко відправив особисто голові Кабміну Володимиру Гройсману. Прошу забезпечити ТОВ «Аульська хлороперелевна станція» разовим дозволом на імпорт рідкого хлору з Румунії через зупинку здійснення господарської діяльності єдиного українського виробника рідкого хлору АТ «Дніпроазот». І все здавалося б логічно. Та журналісти тоді показали схеми багатомільйонних оборудок з Аульською хлороперелевною станцією на Дніпропетровщині. Деталі дивіться далі. Аульська хлороперелевна станція на Дніпропетровщині – це цілісний майновий комплекс. Тобто усе, що ви зараз бачите – земля, водойма, під'їзні колії, заводські приміщення, інфраструктура, обладнання – усе це належало комунальному підприємству Дніпропетровської обладміністрації. Щорічний оборот сягав 100 мільйонів гривень. Але зараз держава не контролює стратегічний об'єкт – ані фінансово, ані технічно. Рішенням Дніпропетровської обласної ради комунальне підприємство «Аульська хлороперелевна станція» віддали в довгострокову оренду 49 років товариству з обмеженою відповідальністю «Аульська хлороперелевна станція». Тобто фактично в приватні руки. Весь виробничий процес і надалі відбувається на території та обладнанні комунального підприємства АХС. А прибутки отримує ТОВ АХС. Обласний бюджет через це недоотримує 40-50 мільйонів гривень щорічно. Крім того, за інформацією ЗМІ, така схема готує підприємство до приватизації за заниженою вартістю 3-4 мільйони гривень. А все тому, що державна хлороперелевна станція перейшла у приватні руки з подачі представника комісії облради з питань житлово-комунального господарства Валерія Безуса. А ось це прізвище фігурує в установчих документах на ТОВ «Аульська хлороперелевна станція». Щоправда, це інший Безус – Олег. Та з'явився він на станції одночасно із призначенням свого, як кажуть наші джерела, родича на високу посаду. Зважаючи на те, що таку цікавість нардепа до даної станції можна розцінювати як тиск на слідство. Та тоді Денисенко не став нічого пояснювати журналістам. Нардеп не вважає за потрібне коментувати, чим він керується, коли надсилає такі звернення. Пане Андрій, я вам пишу. Я точно з вами не буду спілкуватися. Чого? Така моя думка. Вважаю. І це не все. Ось ще одна історія з Дніпра і теж за участю пана Денисенка. Цей ласий шматок, так званий музейний комплекс «Парк ракет», який розташований у самісінькому серці міста, народний депутат намагався вивести з комунальної власності за допомогою кишенькової громадської організації. Дивіться як.
Цей об'єкт мав стати одним із головних символів міста. Натомість попередня влада, витративши на будівництво музею 14 мільйонів гривень, використовувала його приміщення для різних акцій антимайдану у Дніпрі. Проте після урочистого відкриття музей так і не запрацював. А скажіть, будь ласка, а що всередині? Тому що на Вікіпедії зазначено, що це частина музейного комплексу. І хотілося б дізнатися. Там зазначено, що... взагалі це медіапростір. Декількома рішеннями облради музейний комплекс передали від одного КП до іншого, а згодом взагалі здали в оренду громадській організації. На умовах реконструкції і злаштуваннями невід'ємних поліпшень будівлі. А це, відповідно до законодавства, надає орендарю першочергове право приватизації майна навіть без аукціону. Ну, достатньо класична схема виводу імущества із владіння государства, либо же муніципалітетів. Дуже часто передається імущество на різного роду общественні організації, а далі, виходить, ці общественні організації комерціалізують це за счет заключення договорів з застройщиками, значить, і отримують денежні средства. Це явно корупційна схема, коли з цієї общественної організації денежні средства передаються потім далі корупціонерам. Журналісти тоді показали, на чию користь працює ця схема. Керівник цієї громадської організації Станіслав Білодіденко вже 4 роки як довірена особа народного депутата Андрія Денисенка. Та знову відповідати на запитання наших журналістів про зв'язок з останнім пан Андрій чомусь не захотів. Ба більше, він знову втік. Я до вас декілька запитань. Можете ви відповісти? Чи кого втікаєте? Не можу, не хочу, не бажаю. А тепер повернімося до листування пана Денисенка, під час якого з'ясувалися дуже несподівані факти. Ось один із фрагментів. Читав, як ти бабушку і дідушку побив в Фейсбуці. Це капець, звісно, маразм кріпчає у фантазерів. Доведеться тепер ще й мальчика. Борю в трусики грузі п'яти. За нашими здогадками, Борею Денисенко називає Бориса Філатова, міського голову Дніпра. І в наступних повідомленнях парламентарій зізнається, як проти нього організовував та проплатив мітинг під адміністрацію президента у Києві. Як Борька отреагував? Ще ніяк, не бачив, напевно, за пару годин порве. А чого ви в Києві діваєте цю двіжуху? В Дніпрі було б краще. У Києві очей цікавих іще більше, а до Дніпра, гадаю, це відео дійде. Далі ще цікавіше. Нардеп Денисенко пише, що хоче розмістити в програмі схеми замовний матеріал проти чинної влади Дніпра. До речі, нам готові робити передачі схеми. Много хотят. Гадаю, менше, ніж ми самі будемо майструвати. От буквально щойно відписалися. Прочитавши і проаналізувавши наступні повідомлення, можна припустити, що Андрій Денисенко швидше за все хотів, щоб Погребов і заплатив за ці замовні сюжети. Адже далі у листуванні він переконує, що ці фільми у їхній чорній агітаційній війні проти чинної влади Дніпра, ну, дуже важливі. Це зараз для нас та успіху справи дуже важливе питання. Це, Дмитре, дуже важливий внесок і вирішальний час. Якщо ми протримаємося до вересня, їм капець. Ми відправили листування Андрія Денисенка з пранкером, головному редактору програми телевізійних розслідувань «Схеми. Корупція в деталях» Наталії Седлецькій. І попросили підтвердити або спростувати спілкування когось із членів їхньої команди з парламентарем Денисенком. І ось що вона нам відповіла. Ніхто з нашої команди ніколи не спілкувався ані з депутатом Андрієм Денисенком, ані з кимось з його помічників, чи в принципі з кимось з його оточення. 4 роки тому, здається, один раз записали в кулуарах Ради його коментар на камеру. Наша команда не має жодного уявлення про теми, які обговорюються в цьому листуванні. Нічого подібного в нашому ефірі ніколи не планувалося і не планується. Програма «Схеми» не виготовляє сюжетів на замовлення. Це повна маячня. Ми хотіли дати можливість Андрію Денисенку прокоментувати цю історію та готові були показати його точку зору в ефірі. Однак протягом цілого тижня на телефонні дзвінки та повідомлення парламентарій не відповідав, а потім і взагалі заблокував наш номер. Наскільки правдиве це листування, чи може це взагалі фейк? І з цим запитанням ми звернулися до відомого блогера і тепер вже одного із членів наглядової ради НАБУ Максима Діжечка. Він припускає, що Денисенко і справді відреагував на провокацію пранкера. І в цьому випадку по-дитячому наївно йому довірився. Він навіть не перепровірив там какое-то стоп-слово или что-то там сказал. Блин, ну перезвони ему, ну то есть, ну просто возьми вот, ну если ты, типа, и перезвони, скажи, там, Толик, это ты, типа? Крім того, блогер запевняє, це розповсюджена схема добування ексклюзивної інформації. І зараз цей метод активно використовують у політиці. І пранкери виведуть у можновладців інформацію, завдяки якій потім можна буде запобігти корупції. На самом деле, это такой, знаете, социальный, можно сказать, такой инжиниринг, когда ты можешь с помощью
психологии, с помощью социальных сетей, с помощью своих навыков, или выявить информацию. Я думаю, что эти люди, они, можно сказать, на острие вот такой, ну, на острие, что они могут вытягивать такую информацию, которую могут покупать даже журналисты. Ну, это, опять же, имеет две стороны медали, как хорошо и так плохо. Когда это люди делают ради каких-то благих целей, тут, как и в жизни, інструмент хороший, но главное, хто їм пользується. ГО «Стоп корупції» продовжує досліджувати листування народного депутата Андрія Денисенка. Усі оновлення та деталі цього пікантного спілкування ви можете побачити на нашому офіційному сайті. І попереду найцікавіше –